На окупованих територіях Донецької та Луганської областей панують переважно проукраїнські настрої, які не афішуються через загрозу репресій з боку окупаційної влади. Розповів про такий стан справ колишній командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Запевняє, що останнє опитування, яке провели учасники ООС, показали, 60% респонденців вважають себе громадянами України. Разом з тим, 5% впевнені, що належать до самопроголошених ЛДНР. 3% назвали себе росіянами, а дехто навіть громадянства СРСР досі не позбувся. Решта зі своєю громадянською позицією не визначились.